Українській армії 25. 6 грудня 91-го парламент ухвалив закон про Збройні сили України. А відзначати свій день армійці почали за два роки, коли Верховна Рада встановила офіційну дату. День Збройних сил України святкують усі роди військ – сухопутні, повітряні та військово-морські. Напередодні військовиків привітав президент. Своє звернення Петро Порошенко записав разом з армійцями на передовій. Я від щирого серця всіх вітаю з 25-ю річницею Збройних сил України саме тут, на передньому рубежу української оборони, разом з українськими героями, які сьогодні виконують найважливішу місію в державі – боронять нашу свободу, боронять нашу незалежність, боронять наш суверенітет. Я пишаюся бути серед них. Слава Україні!